Розпочинаємо зі статистики. За минулу добу, 27 вересня, коронавірусну хворобу діагностували ще у 48 мешканців Донеччини, 19 у Маріуполі, по 9 у Краматорську і Торецьку, 3 у Вугледарі, по 2 у Мар'їнському та Бахмутському районах, по 1 у Бахмуті, Селидовому, Лиманській ОТГ і Великоновосилківському районі. Загалом з початку епідемії на Донеччині захворіли 3064 людини. 1496 пацієнтів уже одужали. Нагадуємо, з понеділка Бахмут, Краматорськ, Мирноград, Маріуполь та Слов'янськ, Великоновосилківський, Покровський та Слов'янський райони перебувають у жовтій зоні, а Вугледар – у помаранчевій.